Поблизу колеса огляду у Хмельницькому парку імені Чекмана триває будівництво. Майданчик огородили і всипали щебінь. Тут буде автостоянка. У міському управлінні житлово-комунального господарства розповідають, парковку тут за власний кошт будує приватний підприємець. На замовлення управління житлово-комунального господарства було розроблена проектно-кошторисна документація з влаштування паркового майданчика в парку культури відпочинку імені Чекмана. Виконавцем даних робіт підрядилося приватне підприємство, організація, яка виконує роботи за власний рахунок. Даний проект розроблено фізичною особою, підприємцем, який спеціалізується на стоянках, на карманах, відповідно має сертифікати. Має всі документи мають для виконання даних робіт. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунального підприємства «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Люди, які приїжджають до парку власними авто, нині паркуються на Старомиській. До Кам'янецької вона заповнена автомобілями. Тож стоянка, яку будують у парку, розвантажить вулицю, каже головний бухгалтер комунального підприємства «Парки і сквери» Тетяна Самолюк. Постійно на вихідні приходять гуляти з дітками і немає де припаркувати машини. Це все для зручності наших мешканців, а також не тільки міста Хмельницького, але й інших, що є можливість заїхати в парк і поставити машину, і піти гуляти з дитиною. Площа стоянки, згідно з проєктом, займе 160 квадратних метрів. Це буде екопарковка. Відбувається підсипання цієї парковки без руйнування, скажімо так, самого покриття зеленого. Тому не буде заливатися асфальтом, це буде гранітний насип зверху, і він дозволить як зимою припаркувати машину, так і літом лише обслуговувати будуть наші працівники і здійснювати прибирання. Якщо буде якісь зміни розвитку концепції, ми просто зібрали борти і його забрали, якщо якесь буде можливе якесь інше бачення облаштування стоянки. Хмельницький парк імені Чекмана займає 50 гектарів землі. Він найбільший в обласному центрі. Автомобіль – то є джерело забруднень як повітря, так і ґрунтів. І для того, щоб зменшити всяке забруднення, повинен бути збір і очистка зливових вод. Чому? Тому що колесами привозить різний бруд, тому що прокапує, як би не хотів, який би не був іноземний автомобіль, він все одно має невеликий прокап мастил, і воно все одно потрапляє на ґрунт і має свої негативні властивості. Тобто не може бути, в принципі, стоянка автомобілів в паркових зонах. Любі дії на території природно-заповідного фонду, а в нас парк Чекмана є природно-заповідним фондом місцевого значення, повинні бути погоджені з відповідними організаціями. Якщо це природно-заповідний фонд місцевого значення, він повинен бути погоджений з управлінням екології облдержадміністрації. Основне питання в чому? Чи є погодження, чи немає погодження? Якщо немає погодження з управлінням екології ОДА, значить будувати її не можна на сьогоднішній день. До нас в департамент з будівництвом там автомобільної стоянки або інших будівель та споруд в парковій зоні ніхто не звертався. У нас таких документів не надходили взагалі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.